Короче, мне пощастило капитально. 120 под дождиком. Вот тая хмара, мы ее и ехали. Я думал, сейчас поверну по ветру и тепляну 30 середнюю. Ну, вона, в принципі, середня і була, тільки спочатку я їхав кілометрів 10 з швидкістю 14 км в годину, щоб не нам'якнути. А потім поступово стало, що похер і максимальне, ніде там під 55. Колькі гэты дождь, он что, по всей краине? Я думаю, ну, километров 10-20 скончится. Коли в Крычеве в городе был дождь, это жах. В Крычеве бруду. И так, шкарпетки надо снять и вытеснуть. Вот такие дела.